Вітаю на каналі Бонлес. Мене звати Олександр, в ефірі Контрол. Пішли дивитися телевізор, як ми обіцяли, значить, потрібно його підкорити. Підкорюємо. Ага, нам не дають його підкорювати. Бам! Ахуєнно. Просто офігеть. Прикольно. Давай. Думав зловити ракету, але ладно. Пришибли. Твою мать. Нормально мене так ракетами притрусили. Давай. Ага, я ж їх типу повбивав. Ну, найс. Дуже дивно оце отака річ. Мені ж сюди? Там, мені ж сюди. Дуже дивна така річ, що я типу вбив, ось знову з'явився, і все. І вони вже всі мертвенькі. Ну ладно. Четвертий поверх. Скриньку обов'язково забираю. Добрий день. О, дякую. Четвертий поверх. А де мені ліфт знайти? Не поняв. А хто це тут такий? Хто це тут такий бігає? Ой-ой-ой. Та ні, ну тебе нафіг. Ну тебе нафіг. Тримай. Зараз заряджу і... Бам! Найс! Іще! На, падло. Так. Де ти там, літун? Тримай. Так, ще один літун має бути. Оце забери назад. Тримай. Хорошо попадаю, непогано. Прям класна пушечка, аби тільки заряджала ще швидше і було б вообще, ну прям. Прям ну вообще було б. Все, позабирали. Прекрасно. Так, де ж мені ліфт на четвертий поверх дістати? Так, поміняємо пушечку. Ага, так, це об'єкт сили сміттєвий бак, або бачок для пошти, мабуть. Це не то, нам потрібен телевізор. Це об'єкт сили кошик з, значить, пиріжками червоного капелюшка. Далі. Ще один об'єкт сили. Вентилятор. Мьёльнір. Той, що молот Тора. Ага, ось і ліфт. Найс. Другий поверх. А можна одразу на четвертий, будь ласка? Щось пішло не так з планом бюро зробити Ділана наступним директором. Зі слів Маршала, можна припустити, що в усьому винен Ділан, але наскільки це було результатом поведінки бюро по відношенню до нього? Я думаю, що воно не так все просто. О, диви, літає. Піскуда. Блін, я не можу пістульку взяти. Ніфіга собі, це я на другий поверх тільки їду. Доволі криповенько було. Диви. Я відійду трохи. Так, це ми приїхали. Бачу скриньку. Змінюю зброю, бо ну її нафіг. Тобто мені отакі ще... Три поверха з'їздить? Ну, два. На третій і на четвертий. Офігеть. Ну, у вас і, значить, стелі високі. Тут і об'єкта сили немає. Збережемося спочатку? Ладно, давай послухаємо. Що там сталося? Холодильник. Та ти що там робиш? О, дякую Богу! Послухайте, хтось мусить постійно наглядати за цим предметом. Моя наступна зміна так і не з'явилась. Можеш мені допомогти? Чорт, забирай. Я не можу, вибач. Термінові справи. Але я повернусь, обіцяю. Добре, тільки не забудь. Я не можу довго дивитися на цю штуку. Нова місія, холодильна варта.
Давай попробуем. Що вони хочуть? Допоможіть агенту в камері паноптикуму після того, як знайдете Дилана. А, після того, як знайдете Дилана. Окей, тоді міняємо. Блін, не то. А як тут? Місії. Після того. Відкрити об'єкт сили телевізору. А де додаткові оці завдання? Де вони? А, ось воно. Ага, ага. Окей. Добре, після того, як ми знайдемо Ділана, я тобі обов'язково допоможу, мабуть. Я не знаю, як я це зроблю. Але це буде потім. Хоч би не забудь про тебе. Так, зберігаємося. Є, збереглись. Ану, ми можемо купити пушку? Ні, не можемо. Не вистачає ще 4 віддалених думок. Ну і добре. Тут поки нічого немає. Добре, пішли на 4-й поверх. Так, запам'ятаємо, цей мужик на 2-му поверсі. Щось стрелькає. Зараз допоможу. Так, одна качечка підбита. Тримай. Зараз, зараз. Тримайся. Ой, гарно. Мимо. Ну як, я попав тільки у крильце, крильце. Давай. О, є, попав. Найс. Так, тут скриньок нема, нічого цікавого немає. Погнали далі. Здоров, будь ласка, за допомогу, будь ласка. Та, я директор, так. По голові одразу. І бам. Та дюк, я в голову стріляв. Зараз, зараз. От срака мотика. На, а о, найс, я ним же, його напарником і кинув по ньому, прекрасно. А, так це 4-й поверх, я одразу 2 поверха проїхав, чи що? 3 навіть, якщо то був перший. До речі, вон бачиш ці значочки, якими термінали втикували? Тільки помітив. Окей, мені сюди. О, куди зачиняєшся? Ага, це, мабуть, і є камера Ділана. А, прикольно. Оце об'єкт сили? Я маю очистити його. А, точно, який око Ділана? Це ж ми по телевізору пішли дивитися. Ну, давай. А що показують? Ну, ніфіга. Воу. Непогано. Цікаво, це він прям реальність викривив, чи це у нас ну, в неї, у мізках. А ми просто по факту стоїмо перед ним, як дурачки втупившись. Зомбоящик. Гарно, гарно, так. Ніби якась зірка із своїм центром притяжіння, і навколо неї, значить, метеорити літають. Чи астероїди? Астероїди, мабуть. Очистіть телевізор Бенніков. Так зараз я з цим займаюсь. Що ви мені оце? Клас. Зараз скриньку почекай, пошукаємо, давай. Ой, мені звуки не подобаються. Я так не хочу знову зустрічатися з отою такою кашею, отою такою не, безформеною. Це просто срака якась. Так, ну він десь тут, мабуть, так? А як мені залізти? Давай отак. Чи що? Ну, мабуть. Ну, я мав би... Мабуть, я мав би отак. Блін, диви, а там... А, ні, то щось не то. Добре, о, яка краса, ну да, да. Ну це вообще, ну прям бах. Пішли, це ми знову залетим у цю, у світ, ну по той бічний, чи що воно. Ні, ми просто будемо стріляти по качечкам.
Здається, їм пофігу. Мабуть, вони чекають, коли я запригну. Так, я запригну. Абсолютно пофігу, окей. Так, я поки хочу якось обережненько. Опа. О, а тепер вам буде не пофігу, так? А, це мужик. Ніфіга. Давай. Кидайся по мені. Найс. Ти там щось робиш? Ти чимось кидаєшся? Падло! Як мені тепер хильнутися? Це жопа. Так, одна хілочка готова. Друга хілочка готова, тільки вони всі поруч. Це дуже хреново. Сі, там сі. Так, третя хілочка готова. Зараз буде четверта. І п'ята теж. Найс. Давай похиляємося. Хорошо. Так, що він робить? Тепер перебігаємо. Воу! Хилимося ще. Де хілочка? Ти не психовуй. Лови. Як я вчасно встиг, тиба? Так, добре, що він там робить? Попав. Ага, бачу тебе, дядю. Зараз. Так, одного збрили. Ой, як незручно. Зараз. Бляха-муха. Так, все, трошки взяли, похилились. Давай. А ну, кидайся в мене чимось. Блін, довго не можна тримати. Тримай ще раз. Помер? Ні, не помер. Валим. Окей. Ох, я тут не дуже заховаюсь. Зараза. Так, непогано. Тримаємося. Де він? А де він? А, бачу. Та як ти попав, Алю? Що за хір? А де він? Блін. А-а-а. Ще трошечки. Не каємся. Опа! Це був Сальвадор, голова Служби безпеки? У його команди не було й шансу проти хісів. Тут ні в кого не було. Та це точно. Ти бачиш, ми чуть самі не вмерли. Так, давай трошки похилимося, позбираємо хілочку. Ну, що лишилося. Це з нього повипадали, до речі, так? Ху, окей. Так, ми справились. А ось і об'єкт сили. Але спочатку. Так, телевізор. Ти тільки почекай, бо у нас, можливо, не буде більше шансів. Що це таке? Додаток якір. Все, я все облазив. Тепер, значить, телек. Давай. Чистим. Не забудь хорошенько вичисти, щоб ні пилинки не було. Використовуйте телевізор, няня. Левітувати. Перелетіти перешкоду. Так, використовуйте левітацію. Щоб виконати випробування в астральному. Утримуйте на... Охереть, я літати вмію! Вау! Щоб зійняти... Ти що, човіха, ну ти крутяк? Вообще. Ти подиви! Єпонам!
Клас. Оце я розумію здатність. О, блін. Оце я розумію здатність. Чекай, як спуститись? Так, оце фігня що? Ну так, мабуть, мені потрібно перелетіти просто. Та-та-ра-та-та-ра-та-та! Офігеть. Так, під час левітації, щоб впасти. А, і те ж саме повільне падіння, щоб безпечно приземлитися. А, сислі, так, я все, я навчився, я не геть прям навчився. Ба. Ну воно саме, вона сама опускається. Є, найс. Так, чекай. Оп, мазило, тримай. Тримай. І ще одненько, і ще два. Давай. Тримай, і ще три. Чи вони тут з'являються, блін, як... Це останній, мабуть. Це має бути останнім. Я трошки хілочок позбираю. Так. А мені он туди. Погнали. Ні, он ти, звісно, тітка офігенна. Оп. Полетіли. Я не бачу, значить, смужки. Ну, скільки я можу літати? Якась смужка чи не смужка? Ти що тут робиш, дядя? О. Так. Та йолки-палки. Тримай. Ого. Так, хілимося потрошку. Хілимося. Нормально. Ага, все, я дійшов нормально. Прекрасно. Останні новини. Особливе посилання. Хісе, постійні спроби. Наше віщування. З телевізору розібрались. А тепер я можу знайти Ділана. Окей. О, да, воно виглядає, звісно, непогано. Поверніться до паноптикуму. Це, типу, на... Ото на перший поверх, чи що? Та, ізі. А як мені це зробити, бо тут зачинено? А, я ж літати можу. Клас. Ти що? Ну, чесно кажучи, левітація — це офігенна здатність. Я не думав, що я зможу тут так робити. На-та-та-та. О, господи. Іди нахер. Так. Що, дослідження вузли хісів. А що треба зробити? От, гра, ти мене бісиш останнім часом. Ти дуже вчасно даєш мені завдання, щоб я почитав. Та йоханий бабай. Давай, іди сюди. А, ти з собою кинув чи що? На! До побачення. Що вони хочуть, щоб я зробив? Ну. Ти банерія сюди заліз. Я теж тепер можу аж під верхом лазити. Спускаємось. Потикати можна? Ні, камінцем не треба, я цю фігню брати не можу, добре. А як, чекай, а чо я не можу, чо я, ну, воно тут все, ну, покоцане. Оп, найс. Не знаю нічого про вузли хісів. Ми просто йдемо, значить, до назад. Знайдіть Ділана в камерах підвищеної безпеки. П'ятий поверх. А ми на четвертому, правильно? Ну так, ми на четвертому, тобто нам на поверх вище. Бам! Як тобі, дядя? Ти бачиш, яка в мене, я не знаю, це якийсь рельсотрон. А можливо я... Ну так, можливо це так і зроблено. Диви.
Тварина така. Хто? Де? Покажись. А де він по мені стрельнув? Козляра. Добре, йдемо на п'ятий поверх. Пішочком. Мені здається, ліфт перекрито. Ага. Тримай, козел. Я чуть не впав через тебе. Піскуда. Так, все, ось п'ятий поверх. Оце є п'ятий поверх. Там якась гусочка чи лебідь. А в якому ділена в камерах підвищеної безпеки? Підвищена безпека. А як вони виглядають? А, це типу оце є, ну, поводички, знаєте, в парках атракціонів. Не завидую я тим, хто на ній покатався. Клас, скринька. Прекрасно. А це що? Надувна кулька чи що? Ну так. Get well, каже, ну, виздоровлюй, синочку, чи поправляйся, ну, таке. Офігеть. Так, це ми бачили. О, це що? Це як він? Кулер, та? Водний. Ломеняка, значить, із Half-Life'а. Містер Фрімен забув його, мабуть. Де? Що? Хто Ділан? Він так близько? Давай, відчиняй. Я не можу... Ау, дякую. Ну, я так розумію, це воно і є? Зараз, зараз скриньку заберем. Агов! Ви мене чуєте? Джесі? Що таке? Де ти потякаєш? Де ти подакаєш? А як мені сюди зайти, до речі? Блін, я хочу туди. Це мені обійти потрібно буде, окей. Що, хто, хто говорить? Джесі, ви тут? Емілі? Він зник, Ділана тут немає. He might be nearby. Він може бути десь поблизу. Чи може Хіси дісталися до нього? Я не знаю. Джесі, слухайте, Ділан тут. З нами. Він щойно прийшов. Він каже, що здається. Хіси його спотворили, але він не такий, як інші. Та бреше він. Ми маємо його ізолювати. Я вже йду. Стихне. Я маю побачити брата. Та-та-та. Летим, просто летим. У мене немає доступу до шостої камери. Це срака. Я так і не знайшов, або мені ніхто не дав. Це капець, я ж по факту вже буду повертатися. Ну так, я вже повертаюся, тобто мені сюди потрібно буде ще раз. Давай зайдемо, спустимося внижче, можливо тут є у когось, ну якась карточка пластикова з доступом чи що. Ну та хотілось би, ану. Гаразд, Ділане, я не відміну, у тебе багато часу. Як я вже сказав, я хочу поговорити про Джесі. Як щодо неї? Я просто хочу почути твою точку зору. Що ти про неї думаєш? Яка вона людина? Ну, типу то. Я обожнював свою сестру. Я маю на увазі, коли я був маленький, тоді в ординаріорі. А ти більше не хочеш? Як тільки я потрапив сюди, звісно. Я завжди сподіваюся, що вона теж прийде. Знайде мене. Забере мене додому. Ми сюди ходили разом. Чого б має бути інакше? Кастер казав, що вона теж має приїхати в бюро. Якби вона хотіла. Але вона ніколи не хотіла. Як ти думаєш, чому? А тому що їй було начхати на мене. Вона завжди хотіла бути сама по собі. Побачити світ, вона завжди так казала. Гадаю, вона отримала те, що хотіла. Чудово. Вона хотіла побачити світ. Вона коли-небудь згадувала якесь конкретне місце? Чому? Ми любимо задавати такі питання, ти знаєш? Якісь конкретні міста, містечка, пам'ятки, щось подібне? Я не пам'ятаю. А як щодо її друзів, сім'ї? Ви були близькі з кимось там? Я покінчив з цим. Скажи Каспору, що я хочу на обід піцу. Ділано, зачекай, ми не закінчили. Кінець сеансу.
психанув, Ділан психанув. Так, це хреново, значить він на нас в образі. Це мінус, треба буде якось вибачатися, пояснювати ситуацію. Бо по факту ми тут нічого не зробили, правильно? Ну я так це точно. А, оце його камера, ніхера собі. Офігеть. Прям по центру. Не дуже затишно, не дуже. Ага. Крутяк. Віз. Ну, віз, да? Мабуть, це так переклали. Хіси. Віз. Англійською мовою. Так, окей, карточки я тут не бачу. То є хреновим. Пішли тоді нагору. Камеру ми подивилися його. Ну там, мабуть, нагору. Пішли сюди, я хазе. Ага, прийшли. Прийшли. Давай політаємо трошки. Я не второпив, мені що, просто назад іти чи... Говорить з Емелі, виконавчий зал нарад. Ну та, мабуть, просто назад топить. Але було б непогано, ну, звідси кудись тепешнуться там. Типу, чи щось такого. Йоп, твою мать, що сталося? Охереть, я просто думав пихнуть цей. Я хотів пихнуть просто. От що ти не заходиш? Тут скло чи що? Я просто хотів розпихати компуктер. А, добре. Підіймаюся, значить, нагору. Ну як не нагору, а це. Я що, маю пішки оце повертатися чи що? Карточку ми не знайшли. Тут теж її немає. А було б непогано, до речі. І сюди. А, добре. Ну, хрінь його знає, де та карточка. Відчиніть, будь ласка, мені. Це поки ці не зачиняться, ці не відчиняться, зрозумів. Окей. Що це? Мені потрібен карточка доступу. А як же ж я допоможу тому мужику? Там теж, мабуть, потрібна карточка доступу. Ділана ж ми знайшли, правильно? Це рахується за те, що ми знайшли Ділана? Бо якщо ні, ми зараз просто підемо. І толку від того, що, що ми зустріли його. Ну, отого дядьку. О! Не падай. Зараз пробіжимося ще тут. Що це було? А, це мені тут будуть заважати. Ага. Тримай. Тримай. Це вони вже мене зустрічають на четвертому поверсі. Не страшно. До побачення. Зверху теж. Йой-йой-йой. Де ви тут? А що за фіня? Показувалось зверху хтось. Ті. Ладно, валим. Найс. А, он де ти? О, гарно заникався, молодець. Так, чекає перезарядка. Ну чекай трошки, що ти зробиш. О! Не-не, не стріляй по мені. Іще. Окей. Тримай раз. Добре, той заникався не туди. Зараз-зараз когось знову гранатомет добучить. Ховаємося. Стріляєш там чи ні? Бо я зараз кину по тобі какахой. Он, лови. Де ви взялися? З двох сторін, алло.
а де дівся, чувак? Всіх? Наче всі. Наче всі. Прекрасно. Блін, хто? От де ти був? От де ти ховався? Падли такі, ой, падли. Тримай. Зараз, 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 я тебе... Як вас тут багацько. А чого ви тут? Мені що, пішки хочете спускатися? Зараза така, ну. Ох, з цієї перезарядки. Все нормально. А якої банери мені пішки спускатися? У нас же ж ліфт є. Ну, я ж на ліфті приїхав, приїхав. Ось, четвертий поверх. Чи куди це я йду? Це, а, це я до телевізора так ішов. Тобто мені назад, виходить, так? Я вже не пам'ятаю, блін. Ну так, так, мені сюди. Хоча, так, все правильно. Зараз. Ну, ліфт має працювати, що його ж не заблокували. Ну, ось тут десь ліфт був. О, збережемося, до речі. Здібності. А, я прокачечка здібності, в мене одна штучка, так? Да? Чи скільки? Ні, в мене три штучки. Ще хпшечки можна качнути. А можна... А можна... Метання, 50% шкоди від метання. Да, я хочу, це класно. Метання, це топчик. Все. А, ще можна щось? Давай. Ні, кулачок не хочу. 20 до енергії, це теж топчик. Не вистачає. І тут не вистачає. Ну все, мать отак. А, о, мужик. Як мені тобі допомогти? Ей, що я можу зробити тобі? Ти повернулася. О, дякую, дякую. Якщо я відвернусь, я не знаю, що ця штука зробить. Ти маєш витягти мене звідси? Двері може відчинити лише наглядач паноптикуму. Це Ленгстон, якщо він ще тут. Ленгстон. Так, я знаю. Я запитаю, як тебе витягти. Будь ласка, поквапся, мої очі, вони не можуть. Тихо, заспокойся. Просто зосередься. Як тебе звати? Сфокусуйся, так. Мене звати Філіп. І... Думаю, я зможу протриматися ще трохи. Просто мої очі дуже болять. Тримайся, Філіпе. Я, можливо, повернусь. Офігеть, ми допомогли, звісно. Поговоріть з Ленгстоном, відділ стримування. Ізі. Треба когось послати, мабуть. Ну так, ось ж ліфт. Ну та, ось, диви. Ай, дурак, там же ж ТПшка була. Ой, пої... Сьогоднішній. Оце зараз півдня будемо їхати, а потім ще скільки ж само нагору їхати. Це капець. Так, давай подивимося. Значить, спочатку відділ стримування. Поговорить з Емілі. Дослідження вузлів хісів. О, в нас до цих пір якась фігня йде. Приймуйте до центру досліджень. Я не хочу досліджувати хісів. Вони самі мене дослідять нормально. Ось, поговоріть. А як дізнатися? А це все, типу, їх можна робити чи що? Дослідіть тренувальний курс. Що забезли? Це все додаткові місії чи що? Офігеть. Добре, ну ми вже почали оцю фігню. Значить, поговоріть з Ленгстоном. Значить, він у відділі стримування. А зараз я туди спущуся назад і повернусь. А, я виїхав. Я вже спустився вниз і до гори піднявся. Ось, ось, у нас є швидка ТПшка. Нам потрібно в відділ стримування. Для цього нам потрібно спочатку. А ми були колись у відділі стримування, ні? Логістика, ритуальна парапсихологія. Диспетчерська. А ну, раді прикола він не дає, а тут немає. Ні, немає. Нам потрібно, коротше кажучи, я знаю, що у виконавчому центрі є ліфт. Є, він є де інде, він, мабуть, на кожній локації є, але я на тих локаціях абсолютно не розумію, де він.
Тому я працюю по наробленій схемі. Я тепер сюди. Та-та-та, вони потом. Тепер ми поїдемо у відділ стримування. Сектор дослідження. Сектор стримування. Ось він. Я розумію, що я не, ну, ось був в ньому десь там. Це я заблукаю, якщо я зараз буду пішки йти назад. Так що не сверіть мене. Так. Отак. О! А тепер ніхрена собі мені йти. Вхід до паноптикуму. Блін, так мені... А чо, а хіба... А тоді не малювалося. А воно не малювалося тоді. Тримай. Тримай. Та йоканий бабай. Я ж нажимав мапу і воно не, потім не відображалося. Дивно. Так, іди сюди, дай я по тобі чимось скину. Ото-та-та. Давай ще чимось скинем. Ох ти падло. Тримай. Тримай. Іди сюди. На. Гарно. Давай сміттєвим. А, не вийде. Ти чо, алло? Я ж по тобі зараз. Тримай. До побачення. А, тут ця кулька. Зараз. Треба цю кульку збрити. Вона їх хиляє. Чи бар'єр дає, я не знаю. Нормально? Ось здається, вони психують тепер. О, та фак. Спускайся, падло. Бо я щас піднімусь. Я не хочу, вони кидаються просто всяким сміттям. Опа. Вони сміттям кидаються, якщо я зараз почну літати з ними, це мені смерть там буде. Тримай. Зараз швиденько розберуся з ними. Ага, мінус одненький ще. І мінус ще одненький. Давай, сміттєвим баком. На! А тепер ось от дошкою по тобі. На! І добуваємо. Прекрасно. Прям як так треба було. Так, цього всього в мене вистачає, я не знаю, що це. Опа-па, віддалена думка. Що таке? Кому тут погано? Так, оце сюди іде. Та-та-та-та-та, я тут пам'ятаю, що я тут був. Начебто. Ну, ми збережемося тут, на всяк випадок. Так, я тут вичищав це все діло. Ага. Далі йдемо прямо. Та-та-та-та, паноптикон, оцей паноптикон, оця вся фігня. Тепер медицинське крило, пам'ятаю, потім буде відділ крило security. Правильно? Ага, ти бачиш? Security центр, я все пам'ятаю. Шостий рівень, блін, якого в мене немає. Ну добре. А тут що? А, пам'ятаю, я тут ахламонів от таких ходячих убивав. Офігеть, а що це воно? Воно прям робить свою, ну, атмосферу тут, тиба? Прям шматок подобічного світу зробилось тут, охренеть. Добре. Так, де я тут ходив? Оце сюди, отак. Отак. Ух ти, а що це? Мені здалося. Ну, але я вже чую, там хтось оре. Я правильно йду? Так, да, я правильно йду. Так. Йошкин ти балет. Скільки вас тут? Так, так. Збиваємо, як качечок у повітрі. Погнали. Бачив мужик. Мужик, вилазь. Офігеть, я наскрізь! Вау! Де ти? Падлота. Так, чудово. А, знову рівень доступу 6. Ось тут я не пам'ятаю. Ось тут я не пам'ятаю, куди. Хоч ти трісне. Можливо, сюди?
Ні-ні-ні, це я тут щось забирав, я тут слухав, значить, лекцію, так. Блін. Он туди, можливо? Он туди? Чи це якийсь зал для нарад? Ти трісний, я не пам'ятаю. Так, це якийсь зал для нарад, до речі. Не дарма прийшли. А тут що? Ага, ну це кабінети, я зрозумів, окей. Але це не приводить нас до місця, яке мені... А, можливо, мені донизу? Капець, все запам'ятав, крім цього. Алло? Найс. Я раніше так не робив. Забираємо. Пі-пі-пі. Сюди? Йой-йой, не сюди. Ну там можна, звісно, забрати. Зараз оце полазить, пошляться. Ну давай, давай. Давай заберем. Може тут ця думка ота є? Ні, це ентропійне відлуння, не прикольно. А куди мені? Алло. Паноптикум. А, щось я туплю. О, знайшов, нарешті. Воно просто, це двері, як оказалось, а це є, як виявилось. А я думав, просто стіна. А я думав, сова. Ото швидше! Опівдня ото відчиняй, поробили, блін. О! Порушення герметичності в камеру паноптикуму 69. А це ти Ленгстон оцей? Чи як тебе? У камері сидить хтось на ім'я Філіп. Він стежить за холодильником і дуже швидко втрачає його. Філіп? А, срака, я забув про чергування. Він там вже більше доби. Я зовсім забув. Ти забув про нього? Тут наскільки всього відбувається? Хіса, телевізор Беннікова? Враховуючи кількість речей, якими ж... Слухай, все нормально, треба тільки витягнути її звідти. Він сказав, що ти зможеш відчинити двері камери. Так, я можу відчинити його на своєму терміналі. Не зможе, йдеться на рівень 6. Ось, готово. Блін. Двері відчинені. Але Філіп не можна просто так піти. Холодильник поводиться нестабільно. Зворотній контакт єдине, що заспокоїть. Якщо там не буде когось, хто буде дивитися 24 на 7, люди помруть. Я щось придумаю. Я в цьому добре розбираюсь. Бути досить добрим із паранормальними предметами не є стандартною процедурою бюро, пані. Він нас не дуже добре знає. Що, ти хочеш з ним побалакати? Та ні, я не дуже хочу з ним балакати. Побачимося пізніше, Ленгстон. Я тут буду. Як завжди. Дай мені рівень доступу 6 за добом. Так, а що ти хочеш, щоб я зробив, алло? О, так давай, ми зможемо наверх тепер тепешнутися. Верхній паноптикум. Ха! Ізі, диви. Краса. Чекай, який це рівень? Мужик десь має бути тут, чи ні? Який це поверх? Спокійно, спокійно. Фу. А, та херочки ми так сильно злетим. Та що з тобою, дівка? Давай якось так тоді працювати. А що робить? Та що з тобою? Ладно, падаємо. Це все офігенно, чуєш? Це все офігенно. Це ліфт, до речі? О, це ліфт. Найс. Ху. Їдемо на блок. Їдемо нагору. Да. А що ми будемо думати з тим мужиком? Я не знаю. Ну, дверто відчинена. Може розбити холодильник просто. Та й все, мать отак. Ми почистимо його. Ми почистимо холодильник. Це ж типу предмет сили? Це предмет сили, я правильно розумію? Нафіга, щоб він на нього дивився? Або хай сиди дивиться, я знаю.
Давай посадимо інший об'єкт сили, щоб він дивився на цей об'єкт сили. І мені цікаво, вони синхронізуються там, чи буде в них якась взаємодія. Так, приїхали. Ось десь тут він має бути. А, о, здорово. Та, Джесі, я повернулась, заходжу. Дякую, дякую. Чути. Та, чекай. Холодильник робить щось, та похеру. А, Філіппе? Що таке? Голова болить? Я, якщо відводжу погляд, мені боляче. А, воно коцає мене, прикольно. Ну, давай відкрий. Блін, воно що, вбило Філіппа нашого, чи що? Щось хтось бубнить. Не зрозуміло, говорить на китайській. Звучить як рада, але я не можу зрозуміти. Якого хера? Босяка. Формер. Воу! Ваншот просто. Нахрен ваншот просто. А чому мені не дали похилятися? Мене закинули хрен зна куди на одну тичку. Алло. Так, я повернулась, заходжу. Та-та-та-та-та. Холодильник щось робить. Так, чекай, я подивлюсь. Філіп? Блін, не видно. Так, ладно, Філіппе, давай. Ну, Філіппу срака, воно всмакнуло його, воно смакнуло його. Так, все, йдемо на фул ХП тепер. Босяка на фул ХП. Ми не дивимося, розслабся. О, тепер нормас, диви. Камінчики кидатися по цій фіні єсть. Ховатися за чимось єсть. Так, де? Ага, ніхера! Охереть. Лови чи що? Давай стрелькать. О, стрелькать. Стрелькать краще виходить. Давай. Воно самонаводяще. Тримай. Отримав. Падлота. На. Оце хреново. Оце вже хреново. Хіріть. На. Тримай і тримай. Супер. Я бачу хілочки. Та перезаряджайся скоріше. Давай. На. На. Хорошо. Пока йде непогано. Давай ще. На. Оце босяка, блін. Окей, окей, назад, назад. Біжи, дівочка, біжи. Єдь. Тихо, спокійно. А, завалило. Не. Хреново все. Лови, блін. А це поганий. Воу-воу-воу, а що це за фіня? Дюрки? Треба дивитись, куди бігає? Воно двічі б'є. Воно тричі б'є. На. Сука, дюрка, треба дивитись, куди ти біжиш. Під ноги, тобто під ноги дивись. Під ноги, блять. Майже завалив же його. Це капець. Іди сюди, падло. Я вже готовий. Я вже готовий. What the fuck, да. Бачиш, воно прям як в центр гатиш, то... Ну, нормально так демеджу отримує. Чо? Він одразу дірки робив? Це мені так щастило, чи що? Це копець. Тримай по обличчю. Тримай.
Як тобі, падло? На! На! Так, бачим дюрки, не йдемо по дюркам. Стоїмо. Спокійно. Спокійно. Так, бачим. Бам. Бам. Так, куди ухилятись? Давай. Нормально. Стріляємо. Раз. Два. Прекрасно. Так, стоїмо. Дюрки, там дюрки. Давай. І оп. Раз. Другий раз не будеш бити? Тримай. Промазав. Тримай. Попав. Непогано. Так, бачу, де ти. Давай. Опа. І, ага, а чому змінилась зброя? Тримай. Так, дивимося під ноги. Б'є. Хорошо. Тримай. О, промазав. Це погано. Попав. Ой, тихо. Це він б'є. Опа. Стріляємо. Непогано ще. О, тут не помітив. Так, б'є. Опа. Іще б'є. Хорошо. Тепер ми. Непогано, але хреново. Іще? Хорошо. Та, блін, не можу попасти в око. А, фак! Око! На! Ще в око! На! Бляха! Останній раз осталось! Тримай, падло! Фу! Ух, то надирявив тут, бляха-муха! Тут немає ніякої чорної піраміди. Та, ти тільки помітила це? Ху! Холодильник, схоже, полагодили. Коли ми з ним боролися, щось змінилося. Клас. Найс. Чувака засмоктали, мабуть, з'їв той холодильник. Ну. Ху, непогано. Непогано. Все, тепер тепешимося і балакаємо, значить, з ним. Паноптикум. Там, здається, він... здається, він отут. А ну. Так, найс. Як все пройшло? Де Філіп? Філіпа немає. Щось сталося до того, як я змогла його врятувати, витягнути. Бідолашний Філіп. Ми ніколи не любив чергування. Щось по обличчю тобі не видно, що тобі жалко, шкода. Але якщо ти тут, хто наглядає за холодильником? З холодильником тепер все гаразд. Я подбала про нього. Ти не просто дбаєш про змінені предмети. Що ти зробила? Я доторкнулась до нього і опинилась в астральному всесвіті. Щось було там. Воно було величезним з одним оком. І воно не було дуже любним. Я його відпижила. Останнім часом ми отримали повідомлення від Астронау. Це про щось, коротше, страшне. Астральний простір надзвичайно з'єднаний з нашим світом через об'єкти сили, а не через щось інше. Якщо ця штука пов'язана тебе з паранормальним предметом, то вона дуже сильна. Це може повторитися. Думаєш, це воно вбило Філіпа? Та що ж ще? Мабуть, так і було. Паноптикум – небезпечне місце. Всі агенти знають про ризик. Але оскільки ти свого роду шептуха із паранормальними предметами, у мене є список інших, які ти можеш допомогти. Кіси завдали шкоди захисту ліворуч, праворуч і по центру. Ось, почніть з цих. Я подивлюся, щоб не пропали інші. Моє життя стало набагато простішим. Я вибачаюсь, я, здається, не говорив, що я погоджуюсь. Я нормально, да? Пішов нахер, Лангстон.
Нормально, блін, я що погоджувався йому допомогти, він сходу. У мене є ще для тебе список. Короче, ліворуч проводжу по центру, цей. Пішов в сраку. Дослідження за захист. Ніякого захисту, я йду до братика, все. Обличчя ворога, ото-ото, слідкувати, все, до побачення. Значить, я тепер щось до братика і все, і... Ой, щось я щось не то натисну. Ану, астралка. Блін, ще нова штука, йоканий бабай. До речі, нам на неї вистачає. Але, а що це фіна... Що це? Блін, а що це? Збільшує базову шкоду зброї. А, просто базову шкоду. Заряд дозволяє зробити до 3 вибухових пострілів, які можуть оглушити ворогів у радіусі дії вибуху. А, так я можу вже зробити. Давай. Давай. Чепеньк, бляха. Enter продовжить. Easy. Nice. Це що таке? Поліпшення заряду. А тепер, а це, ну, тепер я можу його модифікувати, ну, типу, посилювати те, що в мене... Зрозумів. Зрозумів. А що по моїм модифікаціям? Модифікація тіла. Ну, давай. Давай. Ухилення. Прикольно. Сайдет. Покращення. Ні, бачиш, все правильно. Дивись. Оце я, типу, тикаю на них. Вони прокачуються. Це я ось прокачав уже 3 рівня свої модифікації. Ось, бачиш, якщо в мене буде достатньо он ресурсів, ось оцих ось, ну тут малюється, дивись. Я можу тиснути покращення, перейти на 4 рівень і вже прокачувати 4 рівня їх. Вони застосовуються мені. Так що все гуд. Все гуд. Далі, здібності. Я хочу, блін, оцим кидатися. Чого здібність заблокована? Мультиметрія. Утримуйте та метайте... А це що? Левітація! Плюс 10% тривалості левітування. Блін, я б не дуже, що там прям супер користуюсь ним. Я б спочатку качнув би, мабуть... Я метаю часто, і хпшки мені потрібні. Давай ще раз метання зробимо. Потім качнемо трішечки хп. У мене 2, а воно 3 коштує. Блін. А це що? Угу. Ну ладно, давай левітація, то левітація похору. Вистачило очочків і добре. Все, прокачались ми класно. Давай швидке переміщення в виконавчий центр. Все, виконавчий центр. І десь тут має бути... Ага, ось, дивись. Оця фіня і ота фіня. Класно, але ми подивимося на них у наступній серії. Я поки прощаюсь з вами, а ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також у опису під цим відео є всякі цікаві посилання, там же мене можна і підтримати через Buy Me a Coffee або дяку. До наступних зустрічей, нехай щастить!